Четверо дорослих та п'ятеро дітей, які отруїлись у Нетішині, досі перебувають на лікуванні у спеціалізованій медико-санітарній частині міста. Про це нам телефоном повідомила завідувачка інфекційним відділенням закладу Людмила Овчар. За її словами, стан пацієнтів задовільний. Завтра їх планують виписати з лікарні. Переважна більшість діток уже виписані зі стаціонару. Всі, які залишилися, стан задовільний. Завтра вони повторюють аналізи і плануються на виписку. Вони виписані зі стаціонару, завтра виписуються останні, але вони ще не готові йти до дитячого колективу, бо вони будуть доліковуватися вдома. І вони не потребують стаціонарного лікування. Їх потрібно ще лабораторно дообстежувати, щоб вони були безпечними, щоб ми були впевнені, що вони не залишаться носіями. У нас залишилися дорослі, бо вони трішки пізніше поступали. У нас четверо дорослих і п'ятеро дітей. Єдина дитинка, якої ще зберігається субфебрильна температура, тобто температура нижче 38 градусів. Нагадаю, діти та вихователі Нетішинського садочка номер 6 з симптомами харчового отруєння почали звертатись до медиків 4 жовтня. Станом на 12 жовтня до 60 осіб зросла кількість хворих на кишкову інфекцію. Як повідомила завідуюча відділенням організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Тетяна Федак, експертиза виявила збудник сальмонели в овочах, харчоблоці та в приміщеннях дитячих груп. За фактом порушення у цьому дошкільному закладі санітарних правил і норм відкрито кримінальне провадження. Санкція частини першої статті 325 передбачає штраф або ж позбавлення волі до 3 років, повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Сьогодні вранці у житловому будинку на вулиці Курчатова сталася пожежа. Про це повідомив помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Ростислав Вітер. За його словами, на момент пожежі у квартирі на 6-му поверсі перебувала 79-річна жінка. У кімнаті, де виникла пожежа, було сильне задимлення. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в квартирі знаходиться літня людина, вогнем охоплено 1 кімнату. В результаті гасіння пожеж було врятовано літню жінку. Пожежу ліквідовано на тій стадії, яка вона була до моменту прибуття оперативно-рятувальних підрозділів. Травмовану винесли на свіже повітря та передали на медичне обстеження до карети швидкої допомоги. Ймовірна причина пожежі – порушення експлуатації електропобутових приладів. Кам'янець-подільських ювелірів Олену та Андрію Савчуків у числі 6 українських дизайнерів прикрас запросили в Бельгію взяти участь у виставці авторських оздоб. Виставка в Антверпені, в Бельгії. В виставці будуть приймати участь декілька художників саме з України, тому що організатор виставки саме теж з України. І вона є ідея показати українські таланти там. Це будуть художники кераміки, художники дизайнери одягу і ми. Виставка відбудеться цього року, тож ювеліри квапляться підготувати свою колекцію прикрас. Андрій виготовляє натільний чоловічий срібний хрест. То буде такий хрест. Зараз є тільки частинка від нього. Такий інтерпретований гуцульський хрест. Є багато ескізів різних, які малювалися під час навчання, після навчання. Так експериментуються з матеріалами завжди, без цього ніяк, з різними техніками. Якісь старі техніки використовуються, стараються їх відновити. Як виглядатимуть прикраси, які виставлятимуть кам'янчани в Бельгії, художники вже знають. Це будуть такі елегантні мінімалістичні сережки. Ювелірні прикраси такі більш геометричні, з такою суворою формою, без лишніх всяких декорацій там. Просто будуть там рівні або вигнуті, поліровані, блискучі прикраси срібні. Мода змінюється, кажуть ювеліри, і бути в тренді – завдання кожного дизайнера. Тому вони відвідують виставки, фестивалі, конкурси в Україні та за кордоном. У Бельгії, каже Олена, будуть уперше, тож хочуть показати щось сучасне, щоб сподобалось європейцям. Здивувати зараз дуже складно, але потрібно відчувати. Спочатку ми працювали в техніках масяжництва і більш в таких традиційних техніках виготовлення ювелірних прикрас, але зараз з ходом швидкої зміни моди ми перейшли більше на мінімалістичні прикраси. Від закордонних організаторів та відвідувачів виставок кам'янчани, кажуть, чули схвальні відгуки. Є свій стиль, є своє бачення,
коли ти відрізняєшся від інших, коли ти створюєш щось нове. І хоч колекція ще не готова, дизайнери беруться і за інші проекти. Олена виготовляє картину з латуні, яка буде доречна, каже художниця, в сучасному інтер'єрі. Вона виконана з латуні, окисленої. Тобто таку техніку рідко хто використовує за допомогою різних в середовищі, в агресивному середовищі латунь приймає колір такий яскравий і цікавий. Кожного разу виходить колір інший, відтінок інший, і це захоплює. І обоє художники мріють про масштабні проекти. Масштабніші проекти, якісь всеукраїнські проекти, якісь спільні проекти з різними художниками, де в синтезі будуть різні види мистецтва, поєднання металу, кераміки, ткацтва і ще іншого всього. Там поєднання металу з одягом, не тільки ювелірки, а і просто оздоблення одягу. Ну, мені здається, що в майбутньому хотілося б над цим попрацювати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. ...270 учасників з 12 областей України змагаються на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з дзюдо серед юнаків 4 вікових груп – від 2004 року до 2009. Хмельницька область представлена на змаганнях усіма спортивними школами та їхніми відділеннями, де культивується дзюдо. Семирічний Артем Поліщук з Деражні, четверту сутичку якого ви бачите, вийшов до фіналу, бо переміг усіх 4 суперників. Там один з Тернополя, один з Києва, один з Хмельницького і один з Новатора. У мене сьогодні було це 4 сутички, я вийшов в фінал, зараз буде 5 сутичка. У фіналі Артем Поліщук переміг суперника з Києва та став переможцем відкритого чемпіонату Хмельницького. Хмельничани з дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Іван Костюк теж переміг. Спортсмен, каже, почувався на татамі впевнено. Ти знав, що виграєш? Так, я знав, що я виграю. Головний суддя змагань, суддя національної категорії Руслан Перета, каже, щоб спортсмени такого віку почувалися впевнено, слід проводити якомога більше змагань, щоб діти набували змагального досвіду та навчилися переборювати свій страх. Є процес, навчально-тренувальний процес, і в кінці там якогось там або тижневого, місячного, ясна річ, що треба проводити для них якісь змагання. Чим більше змагань, тим краще для дітей. Вони вдосконалюють свою техніку, тактичні якісь навики. Для дітей молодших вікових груп в Україні тренери Національної федерації дзюдо удосконалили правила. Голова Хмельницької міської федерації дзюдо Геннадій Домбровський каже, завдяки новим розробкам та методичним додаткам цим видом спорту можуть займатися наймолодші діти. Власні методики дозволяють вже набирати дітей навіть з 3-річного віку. Так, існують сучасні науково обґрунтовані методики, завдяки яким, ну, звичайно, що це досвідчений тренер, в нього великий педагогічний досвід, і він опанував ці методики. Діти з 3 років можуть спокійно займатися цим видом спорту. Нові правила для наймолодших полягають у обмеженні прийомів, говорить суддя національної категорії Руслан Перета. Дуже багато дітей вивчають ті кітки на початку, які вже треба вивчати вже в дорослому віці. Згідно правил Міжнародної федерації дзюдо, до 15 років ми зробили свої додатки. Ну, ці ми додатки цього року ми удосконалюємо, і вже з 19 року вони будуть вже по всій Україні діяти. Співорганізатор змагань, почесний президент Хмельницької міської федерації дзюдо та батько спортсмена Ігор Гончар каже, обрав для свого сина цей вид спорту свідомо. Мені подобається дзюдо тим, що є правильне виховання, поважає свого суперника як сам себе. І найменш травматичний вид спорту, який є в нас в Україні, і він є олімпійським видом спорту.
Організатори відкритого міського чемпіонату запросили на змагання спортсменів з усієї України. Геннадій Домбровський каже, спортсмени мають систематично перевіряти свої сили у спарингах з суперниками інших областей, щоб об'єктивно оцінити свої сили. Якщо все правильно спланувати і ці змагання призначити в ті сроки, коли нема великих всеукраїнських змагань, тренера та спортсмени з інших регіонів з задоволенням відгукуються, щоб прийняти участь в наших змаганнях. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».